У киян, які ухиляються від сплати штрафів, вже відбирають авто. Про це повідомив заступник міністра юстиції Андрій Гайченко. Так, працівники виконавчої служби вилучили автомобіль у рекордсмена за кількістю неоплачених штрафів. Автовласник не сплатив 147 штрафів на суму 130 тисяч гривень. Загалом за два дні у Києві вилучили сім автомобілів у системних порушників, які допускають значні перевищення швидкості та не сплачують штрафи.